Ви чули, Микола Гнатович? Американський авіаносець взорвався. Много погибло. Ну, говорять, тільки боцман спів заскочить. Но пальці на ногах всі геть чисто поодривало. У них розвідка дуже хорошо работає. Коли нас хто йде срать, то вони вже і знають. Та розвідка зараз до пизди, щоб ви знали. Зараз хто перший нажмет кнопку, то їй буде кашу наябувати. Колись ніяких кнопок не було, а люди були здорові і жили 120 літ. Мимо проїжджає на лісопеті підраз Веня, сільський недоумок. Веня, катай сюди. Подрочиш, дам 10 копійок. Не наїбиш? От мені нема чого робити, всяких підрасів наябувати. Підраз Веня дрочить, всі дивиться з виглядом страшенної нудьги без всякої цікавості. А давай гроші. Залупу тобі, а не гроші. На! Цицькін дає підрасу Вені Лузгана. Підрас Веня плаче. Казали, 10 копійок дасте, а не дали. От у Панаса Іванова залупа була як макогон, ібо не брешу. Вчетверо більше, ніж у Вені. Як бувало дістане, то ми всі сміємося. А він нам, чого смієтесь, дураки? У казки це дідуся Панаса. А дядько Мирон вже старий був, а за один раз відривав у корови вим'я. Казали, 10 копійок дасте, а не дали. Макаренко казав, ніколи не треба просити. Просьба зайобує людську гідність. Якщо хочеш щось мати, то терпи, може дадуть. А не дадуть, так і не треба. А Грицько встромляв в сраку дишло і біг з ним 3 кілометри. Старий белькочив все тихіше і тихіше. Світло на сцені поступово згасає. Написи «Карасін» і «Магазин» поступово згасають. Не видно нічого, крім 3 цигаркових світлячків.